І знову вітаємо аудиторію Суспільного мовника Запоріжжя на співбесіді із кандидатами у народні депутати України на роботу до Верховної Ради України 9-го скликання. Це виборчий округ співбесіда, і дивитися нас ви можете або на телеканалі Запоріжжя, або у соціальній мережі Facebook на офіційній сторінці Суспільного мовника Запоріжжя і на сайті нашої телерадіокомпанії. Ну і сьогодні у цьому випуску ми будемо спілкуватися із кандидатами від 77-го одномандатного виборчого округу. Одномандатний виборчий округ номер 77 складається з частини Олександрівського та Шевченківського районів міста Запоріжжя. Тут проживає 136 тисяч 112 виборців. Округ є військово-промисловим центром Запоріжжя. Тут зосереджені дві військові частини, завод авіаційних двигунів «Мотор Січ», конструкторське бюро «Прогрес», науково-виробничий комплекс «Іскра» та авіаційний ремонтний завод «Мігремонт». Загалом у 77-му одномандатному виборчому окрузі зареєстровано 8 кандидатів у народні депутати України. До студії погодилося прийти лише двоє із них. Дякуємо Максиму Петрову, який до нас завітав. Доброго вам вечора. Добрий вечір. Інформація про вас далі. Максим Петров народився 6 листопада 1984 року в місті Запоріжжя. Освіта середня, спеціальна, фізична особа, підприємець, безпартійний. Проживає в Запоріжжі. Самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 01.07.2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. І також дякуємо за те, що вирішив проходити співбесіду на Суспільному мовнику. Андрію Хімічеву, доброго вам вечора. Доброго вечора. Інформація про вас продовжить ефір. Андрій Хімічев народився 30 жовтня 1972 року в Запоріжжі. Освіта загальна середня, тимчасово не працює. Член політичної партії «Європейська солідарність». Проживає в місті Запоріжжя, суб'єкт висування – політична партія «Європейська солідарність». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 05.07.2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Андрій Хімічев каже, що не повинен, але в законі написано, що повинен. Ви не подавали декларацію? Поки що ні, тому що закон про позачергові вибори народних депутатів, і це було роз'яснено, на перших каналах центрального телебачення, не повинен подавати. Ми про це поговоримо. Дякую вам за те, що прийшли, і розкажу правила нашої програми. Вона складається з кількох блоків. В першому блоці у вас буде по 3 хвилини кожному для самопрезентації. Тут ви розказуєте про себе, свою діяльність, свої цілі, амбіції, політичні уподобання або мету, яку ви ставите собі як першочергову, коли і якщо прийдете до Верховної Ради України. Другий блок – це бліц для кандидата, короткі запитання, короткі відповіді. В третьому блоці говоримо з вами про проблеми 77-го одномандатного виборчого округу, потім аналізуємо ваші програми як кандидатів у народні депутати, і наостанок у вас буде можливість один одному поставити запитання. Отже, якщо ви готові, то ми будемо стартувати з першим блоком. Готові? За алфавітним порядком визначаємо послідовність виступів, тому, Максим Петров, ваші перші 3 хвилини. Всім добрий день. Мене звати Максим Петров. Я проживаю в місті Запоріжжі. Я тут родився. Мені 34 роки. Я являюсь предпринимателем. В предпринимательской деятельности уже практически около 11 лет. У меня есть бизнес. Бизнес в разных направлениях. Это и торговая деятельность, это и IT-деятельность, это и IT-образование. У меня есть семья, жена, двое детей. Детям на сегодняшний день 15 лет дочке, она старшая, и 13 лет сыну. Веду активный образ жизни, занимаюсь спортом, не курю. В принципе,
Чому ви вирішили йти в народні депутати? Ну, ви знаєте, хочеться дійсно поміняти країну і зробити так, щоб наше покоління, яке живе зараз і яке буде жити далі, жило щасливо. Щасливо і не в убитки для себе. Чому ви відчуваєте в собі сили змінити щось? Ви знаєте, я дуже багато сталкувався з такими питаннями, коли я починав різні сфери діяльності свої. Мені постійно говорили: Максим, у тебе не вийде, ти не зможеш. Але, тим не менше, все, за що я брався, все це вийшло. Я приводив до того результату, до якого я планував, і це продовжує розвиватися. Тому я думаю, що у мене хватить сил, стремлення, енергії і смілості, що дуже важливо, дійсно поміняти щось в країні в кращу сторону. Чи готові ви будете залишити свій бізнес, адже народний депутат не має права займатися комерційною підприємницькою діяльністю? Так, хороший вопрос. Я готов залишити свій бізнес. Причому мой бізнес не пострадає ні в якому випадку. Об'ясняю, чому. Я свій бізнес розвиваю так, що у мене в кожному направленні є управляючий партнер. Тобто це не лишить роботу моїх підчинених. Ви не можете бути бенефіціаром. Я розумію, о чому ви говорите, звісно. Тобто вам не страшно жити лише на депутатську зарплату? Ну, якщо це стосується питання майбутнього країни, то ні. Якщо говорити про бізнес і державу, наскільки ваш бізнес може допомогти вам розбудовувати державу? Може допомогти дуже сильно, тому що одна з моїх сфер, о чому я говорив, це IT, і друга з моїх сфер, в якій я займаюся, це IT-образування. Тобто я розумію, як можна вистраювати образування. Второй момент. Мы сейчас все пытаемся перейти на диджитализацию. Извиняюсь. Оцифровать державу, да, что даст и прозрачность. И поэтому вот это мое направление как раз и поможет это сделать. Дякую. Пане Хімічев, ваші 3 хвилини. Доброго вечора всім. Андрій Хімічев. Постійно проживаю в місті Запоріжжя. Зараз наразі я громадський діяч. До війни був і підприємцем. У мене був будівельний бізнес. Але війна все поламала, порушила. І тому зараз я є головою координаційної ради учасників АТО ООС при Запорізькій облдержадміністрації, членом громадської ради при Міністерстві ветеранів України. Дуже таке насищене, активне життя громадське, тому постійно тренінги, навчання, десь так. Ви були в зоні АТО, після того стали головою координаційної ради ветеранів? Ні. Не були чи не стали? Після того, це майже 3 роки пройшло, після того, так. Я пішов в першу хвилю у березні 2014 року, потрапив одразу до 79-ї бригади ДШБ, воював рік, потім повернувся, були деякі складнощі і зайнявся громадською діяльністю. Волонтерською не займався, так, тільки направляв волонтерів, куди треба допомога. Добре, потім стали все ж таки головою координаційної ради ветеранів АТО ООС при облдержадміністрації. Так. Чим опікуєтеся? Це всі соціальні, реабілітаційні напрямки для ветеранів АТО ООС, членів загиблих, сімей загиблих, а також їхні права, пільги. Це все. Цим ми і займаємося. Крім того, ви були або є помічником депутатів, різних депутатів. Наскільки я розумію, 2 депутатів міської ради і 1 народного депутата. Так, я офіційний
офіційний помічник, консультант депутата від БПП «Солідарність» Андрія Сагоріна. Заступник, в міській раді. В міській раді, да. Заступник ще одного депутата міської ради – це Зайцев В'ячеслав Олексійович. І неофіційний помічник народного депутата Ігоря Артюшенка. Дякую. Отже, я маю запитати, за який кошт ви живете? Жодна з цих посад не є оплачуваною. Ну, по-перше, так, щоб я сказав, що ми проєкти виграємо, це оплачуваємо. Ми – це праця. Хто? Це наше громадське об'єднання. Угу. Так, це громадське об'єднання. Я, коли пішов на війну, я був досить заможною людиною. У мене і зараз є 3 квартири, машина. Тому у мене донька навчається у Відні. Закінчила зараз навчання, вона захистила магістратуру у Віденському університеті. Мати живе в Іспанії. Тому є у мене кошти, за що жити. Вас утримує ваша родина? Ні, ні. Я досі жив сам за свої кошти. Дякую, панове. Я хочу поставити обом вам запитання, все ж таки, щодо декларації. Добре, пан Андрій сказав, що не був зобов'язаний. Що завадило вам виконати моральний обов'язок і показати свої статки виборцям? Так, пан Максим. Ну, во-первых, я не боюсь этого показывать. Вопрос просто законности. Мы когда, ну, с юристом, да, почему я говорю мы, потому что у меня есть юрист, с которым мы работаем. Я когда ему задал этот вопрос, стоит ли подавать сейчас, либо это можно будет подать потом, он объяснил, что декларацию подают кандидаты в депутаты, те, которые уже занимали государственные должности. То есть те, которые уже были до этого депутатами, либо которые занимают государственные я должности. Я питаю про моральный обов'язок. Тобто вас, я не кажу про те, що ви були зобов'язані. Просто ні, от, це, ну, такий от стандарт доброчесності, насправді. Показати виборцям, що в мене є машина, квартира і 3 IT-бізнеси, 2 продуктових. Смотрите, ну, момент, во-первых, тот, что да, сказали, что это не обязательно. По поводу морали, ну, без проблем я могу ее подать, то есть это не заставляет такой большой сложности. Чому не зробили раніше? Просто не подумали, що це може бути цікаво комусь? Да. Добре. Андрій Хімічев. Ну, я не зробив. Я досить така публічна особа, тому всі знають про мої статки, всі знають. Не всі. Ну, не всі, да, не всі згоден, і ви недостатньо публічна особистість. Да, от в чому ще одна проблема. Да, досить в певному крузі. Так? Так, да, там знають, да, за що я живу, отримую родину. А наразі нема часу в цій гонці, яка досить швидка, і навіть нема часу подати декларацію цю. Якщо б це було потрібно, було б так, виділив би 2-3 години, щоб подати декларацію. Але, як зауважив опонент, юрист сказав. Я зрозуміла. Тобто, ну, мені ніхто не каже про те, що ви там порушили і такі погані ай-яй-яй. Ми говоримо про те, що ваш, особливо в вашому окрузі, в 77-му, в особливому окрузі, який найменший і за кількістю мешканців, і за кількістю кандидатів у народні депутати. За 77-м округом зареєструвалося лише 8 кандидатів у народні депутати, і лише 2 з них погодилися прийти до нас у студії. Крім того, серед кандидатів у народні депутати від 77-го знаходиться досі діючий, поки що діючий народний депутат В'ячеслав Богуслаєв. І його декларація, до речі, на сайті Єдиного реєстру електронних декларацій є. Там шалені статки задекларовані і, можливо, б саме на такому от противазі це могло б вам додати певних бонусів. Чому взялися кожен з вас за 77-й округ? За важкий округ. Так, пан Максим. Ну, смотрите, во-первых, у меня нету, сейчас я сформулирую ответ. Чему 77? У меня нету причины попасть во власть любым путем.
Это первый момент. Если бы я хотел попасть туда любым путем, я бы проанализировал все округа, которые есть, выбрал бы самый, грубо говоря, слабый, и уже от него бы и шел. Но почему именно 77-й? Потому что я проживаю на Шевченковском микрорайоне, я вижу эти проблемы, которые там есть, в частности, ну, с которыми люди сталкиваются, и сталкиваюсь я в том числе. Поэтому я решил баллотироваться от 77-го округа. Вы верите в свои силы? Ви вірите, що за вас проголосують? Ну, я вам скажу так, якщо б я не вірив, я б, мабуть, сюди не прийшов. Андрій Хімічев, таке саме запитання. Чому 77-й? Чому 77-й? Коли мені запропонували перший раз, це ж у нас найважкий округ. Ми ж всі знаємо, що В'ячеслав Олександрович у нас стартує з 50%. Да? Тому це важко. І відповідаю на ваше питання, коли мені запропонували перший раз ще сходити в школу на урок мужності, я відмовлявся довго, але перший раз я пішов не в школу, а в ПТУ. З підлітками розмовляти. Це набагато важче, ніж з школярами і дідлахами менших класів. Тому в трьох словах, ми не шукаємо легких шляхів. В'ячеслав Богуслаєв посідає 20-те місце рейтингу журналу «Фокус» за 2019 рік, тобто він один із найбагатших людей України. Незважаючи на те, що ви не подали декларацію, я думаю, що ви в журнал «Фокус» взагалі не потрапили. Чи вистачить, скажімо так, ресурсів, не тільки матеріальних, для того, аби спілкуватися з виборцями, вирішувати їхні питання і допомагати округу? Максиме? Ну, смотрите, по поводу ресурсів, во-первых, государство, оно обеспечивает расходы на общение с избирателями, і на помощь, даному там округу. Ну, якщо субвенції вдасться притягти на округ, скажімо так. Все, це відповідь на мій вопрос. Андрій. Як проводити передвиборчу, я правильно зрозумів? Або-або. Да? Ну, по статкам так. Ми не можемо навіть сперечатись в цьому питанні. Зараз мені в предвиборчій кампанії допомагають мої побратими, з якими я воював. Це і волонтери, і інші патріотичні люди. Тому, я думаю, витягну цю предвиборчу кампанію, гонку. Угу. А в разі перемоги? В разі перемоги теж субвенції. Да. Дякую, дякую. Я ще извиняюсь, да, я не ответил на вопрос, что сейчас, да, мне помогает. Ну, у вас є бізнес там. Да. Ну, да, у вас да. Є бізнес. Дякую, панове, ми готові переходити до другої частини нашої програми. Це бліц для кандидатів. Отже, зараз за умовами цієї частини я ставлю короткі запитання учасникам співбесіди, і вони дають так само короткі відповіді. Починаємо за алфавітом. Максим Петров, саме з вас. Назвіть день народження Конституції України. 91-й рік. А день народження? 28 червня 1996 року, 28 червня – День Конституції України. В 96-му році її прийняли пізніше, ніж Україна здобула незалежність. Чи зобов'язаний нардеп займатися благоустроєм свого округу? Чи зобов'язаний нардеп займатися благоустроєм округу? Свого округу. Свого округу. Ні, це його право. Вас ніхто не зобов'язує цього робити. Завдання народного депутата – писати закони, законодавчу діяльність, а округ – це за бажанням. Ну, за умовами можна ж. Ви маєте на це право, але це не ваш обов'язок. Чи треба, на вашу думку, обмежити термін роботи у Верховній Раді двома каденціями? Бо той самий Богуслаєв вже 4 каденції має. В любом случае, да, но я вам скажу такой момент, что надо вообще те депутаты, которые не отвечают за свои слова, да, и за свои поступки, то их даже нельзя уже пускать во вторую каденцию, по сути. Добре. Так, обмеження, конечно, да. Дякую. Андрій Хімічев, так само запитання для вас.
Скільки разів змінювали Конституцію України і якою була остання зміна? Остання зміна до Конституції України була про напрямок в НАТО і ЄС. Закріплення напрямку руху, ЄС, да, курсу в НАТО і ЄС. Скільки разів? Сім разів. Скільки депутатів повинно бути, аби створити парламентську коаліцію? 225 плюс один. Має бути більшість від конституційного складу. Да. Яку з розпочатих реформ вважаєте своєю? З розпочатих? Так. Да. Ну, я вже працюю в громадській раді при Міністерстві ветеранів по покращенню законів. Ми пишемо доповнення, додатки до законів. Який вам найближчий? Реформування армії? Є, да, звісно. Реформування армії і соціальний захист військовослужбовців і їх сімей. Добре, дякую. Завершуємо цей блок питань. І перед тим, як приступити до наступної частини, пропоную згадати правила, як приймають закони в Україні. Етапи законотворчого процесу. Законопроект – запропонований текст закону. Закон – прийнятий нормативно-правовий акт. Хто може запропонувати законопроект? Президент, народний депутат, Кабінет міністрів, Національний банк. Хто може прийняти закон? Народні депутати у Верховній Раді України. Які етапи законодавчого процесу? Реєстрація проекту у Верховній Раді України з обґрунтуванням необхідності його ухвалення. Розроблення законопроекту із залученням зацікавлених організацій, його доопрацювання та редагування. Попередній розгляд і обговорення законопроекту у профільних комітетах парламенту Верховної Ради України. Внесення законопроекту до парламенту на розгляд Верховної Ради України. Розгляд та обговорення законопроекту та внесення правок. Відхилення або ухвалення законопроекту. Коли закон набуває чинності? Ухвалений текст закону невідкладно підписує президент України. Має право вето або з правками повернути у Верховну Раду. Президент подає розпорядження про офіційне опублікування закону. Публікація тексту закону в офіційних виданнях. Включення закону до Єдиного державного реєстру. Детальніше в законах про регламент Верховної Ради та про порядок офіційного оприлюднення нормативно-правових актів та набрання ними чинності. Панове, ви знали про те, як правильно приймати закони в Україні? Про регламент знали? В більшій ступені, так. Добре, дякую. І тепер хочу звернутися знову ж таки до тих людей, які є аудиторією Суспільного мовника, які нас дивляться або на телеканалі, або на сайті, або на Фейсбук. Ви можете проголосувати за того кандидата, який сьогодні у цій студії вам здається найбільш переконливим. Зробити це можна двома способами. Спосіб перший – зателефонувати за номером, який з'явиться на екрані, і сказати, назвати прізвище. Спосіб другий – це залишити коментар під трансляцією цієї програми у мережі Facebook на нашій офіційній сторінці. Особливо будемо раді, якщо голосувати будуть жителі 77-го одномандатного виборчого округу. Адже за правилами одномандатний округ означає, що з усіх зареєстрованих кандидатів лише один отримає депутатський мандат і потрапить до Верховної Ради України. Ну і тепер, власне, третій блок програми. Називається він «Виклики округу». Тут ми будемо говорити про ті проблеми, з якими стикаються жителі 77-го виборчого округу. Я ставлю запитання однакові кожному з вас, і у вас у кожного буде по 2 хвилини на відповідь. Запитання таке. Запорізький міжнародний аеропорт. Місто вкладає величезні кошти, будується новий термінал, проводиться капітальний ремонт злітно-посадкової смуги, але до нас літають обмежена кількість компаній. Основна з них – це «Мотор Січ». Як вирішити проблему з літовищем? Тобто, як зробити так, аби витрачені кошти все ж таки окупилися і до нас приходили не лише «Мотор Січ», а й інші європейські бренди або лоукости? Максим Петров. Ну, во-первых, надо показати вообще обществу, да, что к нам небезопасно летать.
Это очень важно. Потому что на фоне тех событий, что сейчас происходят, многие страны, да, многие компании, они просто боятся сюда летать. Первый момент. Второй момент, как, если мне не изменяет память, у нас уже постепенно добавляются компании, которые устраивают пассажирские перевозки. Я знаю, что буквально недавно должны были запустить, возможно, что уже даже запустили, рейсы напрямую Запорожье-Барселона. В том, уже запустили, да. В том году запускали напрямую рейсы. В Грузию, да. Поэтому... Щоб літали інші авіакомпанії. Надо сделать комфортные условия. То есть, чтобы не было преференций для одних есть, а для других нет. То есть надо сделать комфортные условия и не мешать бизнесу с чужих стран сюда заходить. Это очень важно. Комфортные рівні умови – це одне те саме? Ну, практически да. Що робити з монополістами? Смотрите, є міжнародні авіалінії України. Да, я понимаю, о чем вы спрашиваете. Смотрите, на самом деле ситуация вообще, как бороться с монополистами. Во-первых, человек должен выбирать сам, какими авиалиниями он готов летать. Да? Если мы приравняем одну цену, полностью сделаем для всех, например, компаний, ну, к примеру, Запорожье, там, Киев или Запорожье, там, Барселона, ну, неважно, то таким образом мы дадим понять, что вы можете сюда зайти и предоставлять качественные услуги, и благодаря вашим качественным услугам и бесперебойному перелету люди будут вас выбирать, и здесь уже начнется здоровая борьба за своего пассажира. Это очень важно. Зробити ринок доступнішим, прозорішим, так. І створити умови, щоб літати сюди було не небезпечно. Так. Коли ви кажете про небезпеку... Не умови, а донести, що сюди не опасно літати. Донести. У нас на самом деле... Що заважає літати, що лякає, чому не літають, в чому небезпека літати? Війна? Ну, я думаю, что в большей степени да. Ну, я могу объяснить свой ответ, потому что я сам много летаю, и общаясь с людьми за границей, да, многие, даже пассажиры, боятся сюда летать. Понятно, что эта информация, она неправдоподобная, мы это прекрасно с вами понимаем. Но есть определенные СМИ, которые это доносят, и, к сожалению, это заходит в уши людей, которые это все слушают. Що ви пропонуєте? Ну, тоді потрібно закінчувати війну. Ну, чи інформаційну дати тоді війну? По поводу того, що треба закінчувати війну, її треба було закінчувати вже давно. Ну, к сожалению, ми зараз не знаємо, як правильно і швидко її закінчити. То есть я уверен, что те люди, которые занимали и занимают сегодняшние вышеруководящие должности, если бы они знали, как правильно и как быстро, и что самое важное, без крови и без потери своих границ закончить войну, они бы уже это сделали. Мне хочется, по крайней мере, в это верить. Дякую. Андрій Хімічев, вам таке саме запитання. Що робити для того, аби Запорізький аеропорт окупився хоча б? І щоб сюди приходили авіакомпанії? Не потрібно було починати його будувати. Поясніть, там ще потрібен був ремонт, окрім того, що добудовується терміну. Нащо будувати аеропорт і брати кредити за рахунок міста? Угу. Ми його будуємо в кредит. Так. У нас недобудовані мости. У нас не розвинена зовсім інфраструктура міста. Ми бачимо, що коїться з міським транспортом. З цими маршрутками. Ну, маршрутки мають зникнути. Зараз якраз іде період, коли все. Вони 5 років вже мають зникнути. Ні, ну вже ж підписані постанови. Да. Підписані, так. Да. З іншого боку, ми бачимо на прикладі Дніпровського аеропорту. Там пасажиропоток набагато менший, ніж в Запоріжжі, тому що там монополія мало. У нас же ж У нас майже монополія. Майже монополія, ні. Я б не... Потрохи лоукости заходять к нам. І я вважаю, що якщо буде новий термінал, бачите, це ж о двох кінцях палка.
буде новий термінал, оновиться злітна смуга. Але ви кажете при цьому, що не треба було його будувати. Починати будувати – ні. Але якщо вже взялися, так? Зараз, да, зараз будується ще між Запоріжжям і Дніпром аеропорт. Почав будуватися. Вже перші транші пішли з бюджету країни. 200 мільйонів, там під Селеном, десь там буде аеропорт. Він буде найвеликий аеропорт у нас в країні. Угу. Це для того, щоб розрусити Бориспіль. Ну, я ж вам... Давайте ще раз. Що робити з аеропортом? Його вже почали будувати, тепер вже, ну, не будемо все повертати назад. І для того, аби сюди робити літали... Робити його найсучаснішим. Угу. Злітну смугу робити на кшталт європейської, щоб к нам... Як зауважив Максим Петро, я буду по імені, добре? Як зауважив Максим, щоб люди не боялися к нам літати. Бояться літати, на вашу думку? У вас родина, яка живе в Європі? Ні, мама, ні донька не бояться літати, так. Ну, але вони спілкуються з іноземцями, з європейцями, які, можливо, там діляться своїми ідеями, що бояться. Ну, по-перше, у нас ще немає такої розвитої туристичної мережі в Запоріжжі. На що дивитись? На заводи, на наше? Ну, тільки Хортиця і все. Ну, є ще багато, дуже багато історичних пам'яток, культурних, природних, кам'яна могила, кам'яні могили. Тільки приїхав з кам'яної могили. Тобто є що дивитися, потрібно просто вміти розказувати європейцям. Для цього потрібен сучасний аеропорт. Але на часі у нас є більш невирішені проблеми в нашому місті, які потребують нашої уваги. Добре, дякую. Друге запитання. Шевченківський район – один із найбільш криміналізованих в Запоріжжі. Саме тут найбільша кількість, зокрема, осередків з розповсюдження наркотичних засобів. Яким чином подолати цю проблему? Ой, вы знаете, вопрос вообще на самом деле очень сложный. Ну, тут касается не только Шевченковского района, а вообще, наверное, Украины в целом, и не только Украины, ну, всего мира. Потому что весь мир пытается с этим бороться, но пока не поборят коррупцию, пока не поборят взятки, все вот эти моменты, то есть от этого уйти будет тяжело. Что мы можем сделать на маленьком уровне, да, грубо говоря, это, по крайней мере, выявлять те сайты, потому что сейчас, как мы все знаем, многие наркотики, они продаются через сайты. Это общедоступная информация, что вообще, как бы, я вам скажу, ну, в шок подвергает. Да? То есть все об этом знают, но, к сожалению, никто ничего не делает. Делаются какие-то закладки. Насправді поліція намагається робити це, і кіберполіція також до того долучається. Проблема в тому, що часто ці сайти одноденні, як тільки хтось намагається на них вийти з правоохоронців, вони зникають, або зникають автори, які пишуть ці повідомлення. Ну, смотрите, возможно... Тобто ми не можемо говорити про те, що нічого не робиться. Робиться, але не працює. Однозначно. Не спрацьовує. Однозначно, то, що нічого не робиться, прям взагалі нічого не робиться, об этом речі не йде. Конечно же, по максимуму наші правоохоронні органи не з цим борются, это однозначно. По поводу сайтов, то, что исчезают сайты, возможно, я этой информацией не владею, потому что я этого не заказываю. Поэтому, но опять же, остаются телефоны, как я так думаю, потому что это все происходит тоже, опять же, через звонки какие-то, через какие-то смс-ки, через вайберы, через вот эти все моменты. Я думаю, в любом случае можно как-то это выявить. Как бы вы стали народным депутатом, как бы вы вирішували? Крім цифрової частини обігу наркотиків, саме в Шевченківському мікрорайоні є точки, де знані точки, де люди торгують. Це будинки, куди хтось приходить, забирає. Я розумію. Я розумію. Вопрос, о чому ви говорите, да. Эту проблему надо решать, ну, один человек эту проблему не решит. Если один человек будет решать, а остальные будут в этом заинтересованы, это решить нереально. Поэтому здесь надо сплочаться, да, и в совокупности идти ее решать.
А один народний депутат? Людина – ні, а народний депутат? Я розумію, народний депутат може з допомогою, опять же, запитів, да, з допомогою створення якихось громад, які будуть з цим боротися, можна спробувати це, ну, преодолеть эту проблему. Дякую, Андрій Хімічев. Як вирішувати питання із криміналізацією саме Шевченківського району? Ну, все це добре. Контролювання правоохоронних органів, запити, там, все таке інше. Але б я почав з більш глобальнішого – це освіта. Це починати з дитячого садочку, доносити дітям, потім в школах і таке інше. Доносити інформацію, як відбувається, що відбувається до, після прийому наркотиків. Тому мені здається, що треба все-таки більше займатися освітою. Є дуже багато програм, спілкуються і представники поліції з молоддю про це, і відкриті уроки влаштовують, і приходять соціальні служби про це говорять, але не допомагає. Саме в школах, в тому осередку, і починається інформація про те, що давай спробуємо. Ну, знову ви мене підтовкуєте. І туди приходять, власне, продавці. Да, до своєї програми, де ми зміцнюємо середній клас, сильна родина, заможна родина. Це вплив на дитину і вже з цього починається. Ну, але ви розумієте, що гроші навпаки – це доступ часто до наркотиків? І доступ до зброї в тому числі? Ні, освіта. І щоб людина була освічена. І тоді ніякі гроші її не спаскудять. Коли ви говорите про освіту, що саме ви маєте на увазі? На увазі? Які, да, які чинники є освіти? Чинники освіти не тільки в школі, які ми, да, отримуємо не тільки знання, да, не тільки навчальні. Це і як ти поводишся в побуті, як ти в сім'ї поводишся. Знову ж таки кажу, коли заможні люди, і достатньо освічені, менш проблем виникає. І продовжуючи вашу думку, поставлю вам третє запитання. Культура є одним із найважливіших чинників подолання дуже багатьох проблем суспільства і декриміналізації суспільства в тому числі. Організація культурного дозвілля для жителів саме цієї території, території 77-го виборчого округу, обмежується незначною кількістю закладів культури, громадського відпочинку, духовного розвитку. Якщо перерахувати, там на окрузі собор Андрія Першозваного, який до Московського патріархату належить, музей техніки Богуслаєва, Шевченківський палац культури і заходи культурні, які там проводяться, це заходи, які або під патронатом чинного народного депутата, або взагалі щось на кшталт полка Побєди. Що робити, як зробити так, щоб культура все ж таки була різноманітною і, скажімо так, не однобокою, не монопольною навіть так? Ну, смотрите, я як чоловік, який займається спортом, да, я займаюся їм з дитинства, і, звісно ж, такі поняття, як наркотики, вони у мене відсутствують повністю. То есть я против наркотиков, потому что с детства я знал, что надо вести здоровый образ жизни, и с детства занимался спортом. Обязательно, конечно же, по максимуму надо привлекать детей с детства уже в спортивные организации. Это... Як це зробити? Ми говоримо про культуру тепер, а не про наркотики. Да. Про культурний розвиток району. Да. Я вам объясню, как это сделать. Смотрите, как показывает практика, у людей, которые более обеспечены, да, у семей, которые более обеспечены, у них практически все дети, я имею в виду дети, там уже не те, которые выросли, там уже мужчины, да, там, я имею в виду дети, они практически все занимаются каким-то досугом. И этот момент как раз то, что они ходят на какие-то мероприятия, на какие-то кружки, на какие-то там в театры, в какие-то, он как раз и помогает, он им показывает разнообразие жизни, как можно жить хорошо и правильно, и он им закрывает те понятия по поводу использования наркотиков и что-то попробовать.
Второй момент есть у нас, к сожалению, есть еще люди, которые не могут себе позволить ребенка отвезти в какую-то секцию, заплатить за эту секцию. Поэтому, конечно же, для таких слоев населения надо организовывать мероприятия либо со скидками, либо какие-то, возможно, даже бесплатные, хотя бы один раз в месяц, хотя бы, чтобы им показывать культуру, чтобы им доносить какие-то мысли правильные, как надо жить. Проблема 77-го округу Шевченківського району в тому, що там немає гуртків. Діти, навіть тих родин, які можуть собі дозволити займатися в гуртках, їздять або спортом займаються, там є спорткомплекс. А якщо ми говоримо про інші види дозвілля, то це в центр зазвичай люди їздять. Ну і навіть дитячий розважальний центр на Шевченківському районі, він є один, але ну і там навіть є, працює соціальна програма, але чи цього достатньо? Ну, вы, наверное, сами ответили на свой вопрос. Этого недостаточно, потому что люди выезжают в город, отвозят детей туда. Конечно, это надо развивать на Шевченковском микрорайоне. Это однозначно. На Шевченковском и на Александровском. У меня племянник ездит из Металургов в Стрелу. В спорткомплекс. Спорткомплекс, так. Добре, давайте тоді ви спробуєте відповісти на це запитання, Андрій Хімічо, якщо ви вже почали. Так, да, водночас цю проблему не рішити ніяк. Не можемо ми побудувати. Зараз 2-3 будинка культури. Тому треба це розвивати на територіях шкіл. Як раніше це було? Були гуртки. Я ще пам'ятаю, у нас форпости були, які ми там займалися, я і хокеєм, і футболом займався. Пообіцяти можна все, що ми побудуємо. А да, ні, я, мене більш бентежить Військбуд. Там зовсім занедбане містечко. І тому б я б там починав би Шевченківський район, починав би з культурної програми іменно з Військбуду. Там є місце, там є для цього. І тим паче, що під будівництво ми почали видавати учасникам АТО там землю, вже майже 350 учасників роздали. Там немає транспортного сполучення, вірніше є, туди ходить один рейс. Розумієте, коли почнеться розвиватися це містечко і буде транспортне сполучення, це ж бізнес, тому... Отже, ваше вирішення – це розвиток, відкриття гуртків саме при шкільних закладах і поки розвиток так, да. Військбуду, да. Містечка військового, для того, аби інфраструктура розвивається. Да, ні, я би просто на ньому ставив акцент і спочатку звідти почав би свою депутатську діяльність. Дякую, панове. Ми закінчили з цим блоком питань і готові переходити до чергової частини. Це частина, в якій ми будемо аналізувати передвиборчі програми кандидатів. Пане Максиме, пане Андрію, ми почитали ваші передвиборчі програми і саме за тими пунктами, які ви самі прописали, і будемо ставити запитання, так само на відповідь у вас є по 2 хвилини. Отже, Максим Петров, відновлення територіальної цілісності України та встановлення належного контролю за державним кордоном та досягнення миру на Сході. Це один із пунктів вашої програми. Як це зробити? Якщо раніше ви самі сказали, що якби люди знали, як це зробити швидко, безкровно, або з найменшими втратами, вони б це вже давно зробили. Смотрите, как я вижу ответ на этот вопрос, во-первых, надо больше прямых встреч. То есть двух государств, которые участвуют в этом конфликте, да, которые, к сожалению, в этом конфликте. То есть, конечно же, те группы, которые сейчас встречаются в Минске, это, безусловно, дает какие-то определенные результаты. Да, мы потихонечку, но приближаемся, стараемся приближаться к каким-то договоренностям, к каким-то консенсусам. Но мое видение на это все, ну и я потом объясню почему. Надо все-таки искать встречи глав держав между собой и встречаться как можно чаще. Объясню почему. Я как человек, занимающийся бизнесом, да, на сегодняшний день, есть такое понимание, знаете, когда
два руководителя предприятий, они пытаются решить вопрос между собой, и они друг на друга, грубо говоря, друг другу посылают своих менеджеров, те общаются, приходят, доносят, и это продолжается до тех пор, пока руководители этих предприятий не созваниваются сами. Когда они созваниваются сами, вопрос 80% он решаемый. Это и у меня происходит в бизнесе так же самое. То есть, когда вопрос решается с подчиненным менеджером, да, либо с подчиненным директором, и возникают какие-то моменты, он доносит, он потом возвращаемся мы к этому вопросу, опять как-то это, он опять доносит, опять какие-то там другие уже пропозиции вылазят, то когда непосредственно я уже общаюсь с собственником этого предприятия, вопрос решается как можно больше, как можно быстрее и в правильном направлении. Поэтому я думаю, что, конечно же, то, что мы сейчас имеем, это не оставлять, искать помощь, максимальную помощь и поддержку стран-союзников, это однозначно, и как можно больше встреч, прямых переговоров, то есть двух глав двух держав, это очень важно. Пане Максиме, проблема в тому, що один голова держави-агресора не хоче йти на переговори. Більше того, він заявляє, що їх там немає, і це не його проблема. Тобто він заявляє на весь світ, бреше, що він усього-навсього посередник, а не учасник конфлікту. І тут виникає проблема, як домовлятися з людиною, яка не хоче домовлятися. Я розумію, якщо він говорить, що він посередник, значить, треба з ним спілкуватися, як, ну, пусть сюди приїде, як посередник. Перший момент, понятно, что это не выход ситуации. Да? Тут надо привлекать тогда международные связи наши, которые мы сейчас привлекаем по максимуму, чтобы они организовывали эти встречи. Если мы не можем договориться напрямую, значит, нам нужны страны-союзники, которые будут по максимуму пытаться нас связать. Все 5 лет мы этим занимались, за международные поддержки, намагалися, и пока что нет результатов. Можливо, у вас есть какое-то бачення, как бы вы это сделали? Как бы вы спонукали голову країни-агресора взять участие в перемовинах и, врешті, відступити? Бо Україна відступати не буде, мені так здається. Я можу помилятися. Я вам скажу такий момент. Во-первых, то, що зараз відбувається у нас на сході України, воно не подобається як жителям нашої країни, і як жителям протиположної країни. Да? Поэтому я думаю, тут должна быть работа. Понятно, что там все схвачено, там СМИ доносят ту информацию, которую им надо доносить, но надо все же подключать, ну, по максимуму. Если у нас не получается подключать одних международных деятелей, чтобы они решили этот вопрос, значит, надо подходить с другой стороны, пытаться через стран, подходить через страны союзников страны-агрессора, да? Пытаться через них как-то подходить и вызывать уже непосредственно на переговоры руководителя. Я вам скажу так, если бы я непосредственно знал вопрос на этот ответ, конечно бы я его уже донес бы еще в 2014-2015 году. Эта проблема действительно очень большая. И одним днем она не решится, к сожалению. Але ви написали про це в програмі, а програма відповідального кандидата і відповідального народного депутата – це його обіцянки, які він буде виконувати. Тому так, я і запитую. Да. Тільки таким образом. Тобто старатися виходити на прямі переговори. Умовно кажучи, якщо Путін каже, що добре, війна закінчиться, але Крим російський, а в Луганській, Донецької областях особливий статус або взагалі автономія. Смотрите, однозначно Донецька і Луганська область – це територія України, так же само, як і Крим. Это однозначно. И надо показать сейчас хорошую жизнь на Украине, чтобы жители Донецкой и Луганской областей, они увидели эту хорошую жизнь и по максимуму пытались присоединиться к нам. Первый момент. Что касается Крыма, ой, вы знаете, это вообще настолько вот больная тема. Я общался, была у меня возможность общаться с россиянами, и они мне говорили, что... Ну, где была эта возможность, за границей, да, то есть я там отдыхал, и так получилось, что я познакомился там с россиянами, и они мне говорят: Максим, ну, типа, Крым наш, ну, как они любят это говорить, да. Я говорю: хорошо, хорошо, что от этого изменилось? Вам стало лучше жить? То есть, по сути, когда Крым был украинский, он и сейчас, я считаю, что он украинский, то вам никто не запрещал ездить туда, разговаривать на русском языке,
Вам ніхто не продавав там за долари или ще там за якісь бізнес. Ви проводили просвітницьку роботу. Я общався, да, тому що я не можу понять, чому почему это выражение «Крым наш», он так сильно цепляет людей. Имперские амбиции. Да, поэтому, то есть, по сути, не было никаких ущемлений прав. И я это донес. Вам удалось переконатись? Конечно. И я спросил сейчас, вы имели тогда одно, сейчас вы имеете другое. Когда вам было лучше? Вопрос, ответ однозначный. Однозначный, я объясню почему. Во-первых, дорожание цен в Крыму, да, второй момент, меньше отдыхающих, мы это все прекрасно понимаем, потому что большая часть Украины, практически вся Украина не хочет туда ездить отдыхать. Хоче, але не їде, я точно таку же держу принципиальную позицию, с момента аннексии я ни разу в Крым не ездил. И третий момент, что сейчас санкции, и как бы кто ни говорил, что они не действуют, они все равно действуют. И они действуют не только на бизнес, но они действуют и на людей в целом в этой стране, в стране агрессора. Поэтому, конечно же, мы пришли к тому мнению, что он говорит «да». Добре. Чому нам це треба? Реформа правоохоронних органів, прокуратури, СБУ, розширення повноважень антикорупційних органів. Да. Що ви мали на увазі? Смотрите, ми зараз всі прекрасно розуміємо, що правоохоронні органи, к сожалению, не завжди займаються своїми прямими обов'язаннями. Да? Їх привлекають в різні там, схеми, привлекають в різні махінації. Тобто, що підрозуміє реформа? Во-первых, у нас по численності, по численности правоохранительных органов мы занимаем практически одни из лидирующих позиций. Да. В мире. Я имею в виду, если брать на душу населения, то есть процентом соотношения. Это первый момент. Второй момент, опять же, то, что я говорю, что правоохранительные органы, они, к сожалению, пользуясь своим статусом, да, они иногда переходят определенную черту. Как это изменить? Конечно же, это провести реструктуризацию этого всего. То есть это набрать новые лица профессионалов. Как это произошло сейчас в полиции? Да? Але на полицию також сьогодні з'являються скарги. Їх звинувачують в непрофесійності або в недостатній підготовці. І повернулося багато людей тих, які були викинуті, скажімо так, з правоохоронних органів, а потім судилися і повернулися. Смотрите, что касается полиции, тут на самом деле нет однозначного ответа. Во-первых, положительные моменты есть. Положительные моменты, во-первых, никто не стоит сейчас там с палочкой и, извините за выражение, да, не дует водителей. То есть уже убрали с дорог ГАИ. Второй момент, я знаю очень много ребят, мои знакомые даже в том числе, которые работают в полиции, которые работали в полиции, сейчас работают в полиции, это люди действительно, они пошли туда на энтузиазме, они сейчас работают на энтузиазме, и они верят все-таки в свое дело. То, что касается, что сейчас много идет жалоб, давайте мы сопоставим это в процентном соотношении. Мы же не считаем то, сколько полиция приносит добра, правильно? И мы почему-то видим в интернете всегда съемки каких-то плохих полицейских, но мы не видим в интернете. Як реформувати, окрім того, що потрібно провести реструктуризацію, зменшити кількість представників правоохоронних органів? Привлечение міжнародних організацій, у которых уже показали успішний результат, успішний досвід в этом направлении. Дякую. І ще один пункт – встановлення особливого статусу для міста з перевищенням норм шкідливих викидів. Я розумію, що ви тут мали регіональний фокус на увазі Запоріжжя. Да. Який це особливий статус? В чому його особливість? Смотрите, проблема з екологією на сьогоднішній день, вона дійсно дуже стоїть остро, к сожалению, в нашому місті, в нашій області. Есть определенный законопроект, он 16-го года до сих пор лежит, который говорит об определенном статусе, да, города Запорожья как экологически загрязненного места. Да. Что он даст, этот статус? Во-первых, он даст больше фінансування для покращення довкілля. Я періодично можна буду на українському язику говорити. Так, будь ласка. На улучшение нашей среды. Каким образом? То есть мы будем, то есть вот это увеличение
увеличение финансирования, оно даст нам возможность закупать специальную аппаратуру, специальные очистные агрегаты и ставить на те заводы, которые непосредственно влияют на наши довкілля. Заводы у приватній власності. Тобто ми будемо гроші держбюджету, платників податків витрачати на те, щоб заводи, власники більше зекономили, скажімо так, смотрите, на довкілля. Да, это очень интересный такой вопрос вы задали. Я вам скажу так, заводы, металлургические заводы, да, они платят, по сути, они и есть самыми большими платниками податков. Самые большие налоги, да, практически заходят от этих предприятий, потому что это предприятия-миллиардники, на них работают сотни тысяч людей. И они, ну, очень сильно пополняют бюджет Украины. То есть, конечно же, тут надо делать в таком ключе, что не полностью обеспечивать за свой счет это все. Конечно же, тут надо разговаривать непосредственно с компанией, ну, с собственниками предприятий, чтобы это была совместная работа. Первый момент. Второй момент, что даст этот статус? Этот статус позволит получать людям дополнительную компенсацию за то, что они живут в нашем городе и дышат этим воздухом. Эту компенсацию они могут расходовать там, на молоко, там, ну, на свои потребности. И третий момент, это, конечно же, озеленение нашего города по максимуму. Это то, что, ну, я надеюсь, в какой-то степени, в минимальной, хотя бы в 0,5% выровняет, ну, даст возможность легче дышать. И еще я вижу для себя такой момент. У нас, я не помню, в каком году на Универмаге Украина висело табло, которое показывало загрязненность воздуха. Был такой момент, сейчас его сняли. Ну, я, наверное, понимаю, по каким причинам. Но что он даст? Вот многие спрашивают, хорошо, онлайн-мониторинг. Хорошо, мы его повесим, что он даст? Как показывает практика на Чернобыле, да, которая произошла, когда непосредственно был пожар, когда произошла эта, ну, катастрофа, ну, глобальная катастрофа. И если бы людей предупредили, что действительно произошла катастрофа, предупредили вовремя, они бы, по крайней мере, хотя бы закрывали окна в своих домах, и они бы хотя бы употребляли специальные лекарства, которые не дают инфекции размножаться очень быстро. Что даст это табло? Да, люди будут видеть, когда можно выходить с ребенком гулять, когда нельзя. Конечно, во-первых, это надо сделать онлайн. Онлайн-мониторинг, да, чтобы человек, выходя с ребенком на улицу, он понимал, можно ли вообще сейчас выходить гулять. Мы не можем это сейчас сразу обрезать, но мы можем предупредить эту трагедию, чтобы в максимальный выброс люди хотя бы не выходили на улицу, не дышали этим воздухом. Ну, а, власне, запорізькі екоактивісти намагаються вирішити цю проблему, борються за екомоніторинг, і ви просто хочете їм допомогти на законодавчому рівні. Я вам скажу даже больше. Ми сотрудничаємо з організацією. Організація небольша, там буквально 2-3 чоловіка. Вони спеціалісти в своїй отраслі, вони екологи. Ми з ними консультувалися. Вони розділяють наше мнение, ми розділяємо їхнє мнение. Тобто у них є вже проєкти по высадки деревьев, у них есть проекты по там, очистным каким-то сооружениям, чтобы хоть как-то очищать нас Днепр. То есть у них эти проекты есть. И почему я этот пункт указал в моей программе, да. Во-первых, он является одним из важных для нашего города. Во-вторых, на него действительно есть ответы. Почему они сейчас не борются с этим? Ну, очень сложно, потому что много бюрократии, к сожалению. Добре, дякую. І знову ж таки, є ще промислове лобі. Я хотіла у вас запитати, ви представник малого чи середнього бізнесу все ж таки? Я не бачила декларації, не бачила статків компанії. Скоріше всього, що, наверное, малого бізнесу. Ви знаєте, що європейські країни все ж таки роблять ставку на малий і середній бізнес, і вони є основними платниками податків. Тобто тоді зникає оце велике промислове лобі, яке і забруднює, власне, екологію. Смотрите, извиняюсь, я вам объясню, чому взагалі робиться ставка на маленький бізнес, да, і середній.
Мы все понимаем, что из маленького бизнеса вырастает большой бизнес. Если не помогать маленькому бизнесу, то он большой бизнес никогда не вырастет. Это первый момент. И естественно, что если мы вообще не будем помогать бизнесу, то будет вообще тяжело его развивать, по сути. Поэтому однозначно поддержка малого бизнеса, она очень важна. И начинающих предпринимателей, она тоже очень важна. Большие дела порождаются с маленьких. Добре, дякую. Вашу програму розібрали. Андрій Хімічев скучав і сумував. Тепер ваша черга відповідати на запитання, що стосується тих пунктів, які ви прописали в програмі. Ви заступник голови земельної комісії по виділенню землі учасникам бойових дій АТО і ООС при Запорізькій міській раді. І в той самий час в програмі пишете «закріпити законодавчо пільги та права учасників АТО і ООС». Але ж саме пільги і права закріплені в законодавстві. То чим ви тоді будете займатися? Я зараз цим займаюся. Всі так, ці... але да. Все це закріплено? Ні, це не закріплено законодавчо. Ці закони писалися в 91-му році. Закони, я маю на увазі. Підзаконні акти вже і постанови Кабміну. Це вже кожного року вони доповнювали, як по ситуації ми дивимось. В країні, да? І інколи ці подзаконні акти, вони протиречать друг один одному. Пільга для учасників АТО існує, вона закріплена на законодавчому рівні? Щодо виділення землі, я маю на увазі. Я ж кажу ще, з нюансами. От ви ж знаєте, да, що 2 гектара – це пільга. Угу. На першу не пільга, кожен житель, це право, да? право кожного жителя України отримати 5 земельних ділянок. 2 гектари під ОСГ, до 15 соток під будівництво, 12 соток садівництво, до 10 соток дачу і 1 сотка під гараж. Але учасники АТО ООС мають першочергове право на це. І це ж підзаконний акт. Знову ж ми беремо закон про соціальний захист учасників. Да, бойових дій. Учасників бойових дій мається на увазі всі учасники бойових дій. Це і Афганістан, і інших конфліктів. Тому, і я ж кажу, що наразі виникають суперечки між постановами. І ми зараз, це вже громадська рада, рада ветеранів при Міністерстві ветеранів, займаються, так би мовити... Роботою над помилками. Це навіть не робота над помилками. Я би сказав, це викреслення, це викорчування старого і під нові реалії. Нашого життя. Добре, і якщо ви потрапляєте в Раду і законодавчо хочете закріпити, то що саме будете закріпляти? Тобто, які саме пункти, як вони будуть звучати? Ну, по-перше, я би закріпив це реабілітація. Це у нас дуже жахливий стан в країні зараз з реабілітацією після участі в бойових діях. Це і психологічна реабілітація, фізична реабілітація. Багато у мене друзів, які там поряд зі мною і зараз працюють, і зараз за мене агітують. Це і учасники Invictus Games, це ігри нескорених, і Принц Гаррі їх... Ну, Принц Гаррі за вас, мабуть, все-таки не агітує. Ні, він навіть мене не знає, хоча я, да, і допомагав з поїздкою в Австралію, і в Канаду. Це реабілітація фізична. Закріпити обов'язково фізично, безплатно. Да, фізично. Потім психологічна. Це перш за все психологічна реабілітація. Тому, що це створення якихось центрів спеціальних? Обов'язково. Зараз ми працюємо, да, ми наразі вже є у нас проєкт. Проєкт є, виділення землі є. Не землі навіть, а бувшої бази на Великому Лузі під реабілітаційний центр учасників бойових дій. Я ще раз наголошую, всіх учасників бойових дій.
Я так думаю, що з субвенціями і з допомогою обласної, міської ради будемо просувати ці питання. Так, а що тоді законодавчо ви будете вирішувати, якщо ви кажете, що і так воно потрошечку вирішується, це запитання? То... Ні, потрошечку воно вирішується, і потім упирається в законотворчу діяльність, в законотворчі акти, законодавчі акти. Угу. І коли вони всупереч вступають друг з другом, один з одним, в цьому і є конфлікт, розумієте? Їх до ладу треба привести, всі ці закони. Я зрозуміла. Другий пункт програми – захищати права людей, створити умови для реалізації та гарантування їх дотримання незалежною і чесною судовою системою, прозорими і ефективними державними інститутами, професійними правоохоронцями, сильною армією. Власне, прозорість цих органів, про які ви кажете, була обіцяна в 2014 році і саме представниками вашої політичної сили. Ви відчуваєте відповідальність за те, що певні реформи, а саме судова і реформа правоохоронних органів, не дали таких результатів, які були обіцяні? Давайте спочатку про судову реформу, да? Коли прийняли закон судовий про Вищий антикорупційний суд. Ви хочете сказати, що ще мало часу? Ні, проголосувало 300 депутатів за цей закон тільки при умові, що він розтягнеться на декілька років поетапно. У нас був єдиний шанс це зробити. Це період безвладдя в 2014 році. Але ні Турчинов, ні Аваков не виявили бажання, може, не знаю, може, політичної волі не хватило. Розігнати всі суди, розігнати докоріння. Тоді, коли вже Петро Порошенко став президентом, нам потрібно було співпрацювати з міжнародними організаціями. І вони не люблять, як ви знаєте, тоталітарних таких, да, ну, тоталітарних таких дій по відношенню до судів і таке інше. Тому цей момент був упущений. Наразі тільки, що ми продавили? Вищий антикорупційний суд, да? Це ж перший етап. Другий етап – це апеляційні суди всі змінити. Ми навіть до нього ще не дійшли. В тому, да, то і проблема. Ви ж розумієте, що все ж вирішується в Верховній Раді. Де була більшість? Більшість. Де був президент, який відстоював ці інтереси? Я можу тільки сказати по суду. Там квота з 18 суддів у президента 6, у Верховній Раді 6. І 6 ще у... Це про Конституційний суд. Так. Ну, КСУ я ж кажу, да? Наразі всі дорікають, що це суд Порошенка. Але там тільки 4 судді, яких призначив Порошенко. І ні, я ж вам, що не дійшли, трохи не хватило часу. 5 років, ну це ж не такий великий термін. Добре, держави будуються, подивіться на Америку, да? Держави будуються, щоб так жити 200 років. У нас немає 200 років. У нас немає 200 років. Ну, так. Але ми і так йдемо такими темпами, добре, що... Добре, а тоді як, переконайте мене як виборця, що ваші обіцянки, обіцянки вас, як, власне, кандидата, я обіцяю і вашої політичної сили... Я тільки продовжувати ті реформи... Щоб це не залишилося лише обіцянками. Які розпочалися ще в 2015 році. В 2015 році розпочалися ці реформи. Я обіцяю їх продовжувати. Якщо ви будете в меншості? Ну... Обіцянка цяцянка, дурневі радість, да, виходить? Опозиція іноді має більший вплив, ніж більшість, тому... Це залежить від того, хто в опозиції? Ну, так, да, це ж від якої... яка позиція, активна чи неактивна позиція опозиції? Умовно кажучи, якщо опозиційна платформа «За життя» опиниться в опозиції, і партія «Європейська солідарність» опиниться в опозиції, чи будете ви співпрацювати для того, аби реформи ці
довести до ладу? Жодним чином. Що ж тоді робити? Жодним чином. Що ж робити? Знову пани деруться. Ну, «Опозиційну платформу за життя» я не вважаю проукраїнською партією, тому я, мабуть, не буду коментувати навіть це. Тому що це промосковська, промахшанська партійна структура. Добре. Тоді і знову ж таки, на вашу думку, сьогодні, коли вже, ну, реформа таки почалася, чому досі не дійшли руки? Чому в 15-му не дійшли, зрозуміло, бо там чому європейця? Не дійшли? Я ж вам кажу. Чому в 18-му, чому, наприклад, суда Конституційного суду Шаптала, голова суду, одна з тих, хто голосував за рішення, яке є фактично конституційним переворотом Януковича 2010 року, ні, 2010 рік, конституційний, коли Янукович вирішив, що в нас, що він головний, що йому замало влади. І нікого тоді не покарали. Генпрокуратура відкрила справу. Справа 5 років тривала. Суддя ця досі на роботі. І сьогодні вона одна з тих, хто ухвалить або не ухвалить скасування люстраційного закону. І закону про декомунізацію так само мені підказують. Отже, питання, якщо не вистачило в 15-му році, добре, ми зрозуміли чому. В 18-му чого це не зробили? В 19-му чому не зробили? Це була б непогана передвиборна акція. Мабуть, було ж неможливо зробити, раз не зробили. Все, що було потрібно, робилось. Що робити з саботажем тоді? Саботаж медичної реформи, саботаж судової реформи. Це дві реформи, які реально саботують ті люди, які в цій системі працюють. Вони працювали в цій системі. І працюють досі. І вони саботують тільки для того, щоб отримувати подалі великі відкати. Опять же ж, законотворчо це... Ну, ви законотворчо хочете закріпити факт, ти саботуєш, тебе звільнено. Ні. Як? Як вирішити? Приходить людина і каже, я мав на увазі, правоохоронні органи начальні не працюють в цьому напрямку, тому що вони політично заангажовані. Кожен і НАЗК, і САП, всі політично заангажовані. Треба зробити систему так, ну, опять ми стикнулися з тим, що як вибрати незаангажованих суддів. І хто буде вибирати? І хто буде вибирати? Треба долучати міжнародних експертів, яких та ж сама опозиція, ви ж, да, було ж, 17-й рік, та ж сама опозиція виступала проти всіх міжнародних аудитів, міжнародних експертів, міжнародних спостерігачів, які хоча б контролювали трошки призначення. Угу. Вища рада правосуддя, або як вона там, да, яка провіряє цих суддів, ну, зараз я цифру скажу, не 32 з часів Януковича суддів. По-моєму, там пройшло через Вищу раду правосуддя, і вони всі пройшли атестацію цю. Розумієте? Вони ламати цю систему зверху донизу треба. Атестації замало. Людина може знати свою роботу, може знати закони, але ну, коли ми говоримо про суд і про, навіть не про суд, про правосуддя, ми маємо розуміти, що професійних якостей замало. Звичайно, замало. Тому і є Вища рада, да, это, яка вирішує, чи може по морально-етичним показникам ця людина виконувати свої обов'язки, чи ні. Ви думаєте, що в 2019-2020 роках ті самі міжнародні партнери не злякаються, якщо ми все ж таки почнемо радикально діяти, розмахувати шашкою, робити з плеча? Ну, чому радикально? Ми ж кажемо про поступове, розтягнути на 3-4 роки цю судову реформу. Якщо не видалити пухлину одразу, то вона хірургічно, то вона буде вбивати організм. І тут або радикально, або ніяк. Що робити?
Ну, на це питання відповідь дуже складна. Кожному жителю, мешканцю нашої країни, да, хочеться радикально викоренити всю корупцію, яку не викоренити ніколи. Да, і щоб завтра у нас вже було все. Але ж ну, так не буває, так буває тільки в казках. Тому ну, я вважаю, що покрокове, під наглядом міжнародних експертів, покрокове рішення цієї проблеми буде доцільним і дорічним. Зараз на цей час я маю на увазі. Добре, дякую. І останнє запитання – формування прозорого ринку землі. Прозорий ринок землі. Ми відкриваємо ринок, знімаємо мораторій на продаж? 100%. Ми бачимо, що… Як сформувати його прозорим, особливо маючи, маючи і пам'ятаючи, що є країн, чорний ринок? Чорний ринок досі є. Він був завжди. Чорний ринок. Я з цим стикаюся, і пропонують продавати, пропонують в оренду на мільйон років. І різні є методи ринку землі. Є досвід багатьох країн. Той же Польщі. Я знаю, що там до того, як ринок землі був в 5 разів, підвищилась одразу після ринку землі ціна на землю. А зараз там землю взагалі не купиш. Тобто, так же і в Західній Європі. Тобто беремо досвід успішних країн і копіюємо його в Україні. Навіщо копіювати? Ми його під себе підвлаштовуємо. Добре. У нас велика країна, у нас аграрна країна, розумієте? І великі аграрії, так, вони не хочуть ринку землі, бо вони все взяли в оренду землю. На 50 років. Так. Да. Там вже і поставиш сарайчик маленький, і все, це твоя пожиттєва оренда. Добре. Дякую, панове, за цей блок питань. Залишився останній, це перехресні питання. Залишилося зовсім трішечки, 30 секунд кожен з вас має на запитання і одна хвилина на відповідь. Максим Петров починає. Ваше запитання Андрію Хімічеву. Ну, у мене вопрос один. Вірите ли ви в будущее, в щасливе будущее нашої країни? Якщо так, то по яким причинам? Одна хвилина. Якби не вірив, я б не жив в цій країні і не пішов би в 2014 році її захищати. Я трошки 10 секунд. Я працював, у мене було 3 бригади в Воронежі. Я приїхав в грудні 13-го року, був проти Майдану, але захват Криму перевернув мій світогляд, і я першим пішов на війну. 14 березня я вже був у військкоматі. Тому я думаю, дав відповідь на своє питання. Да? Дякую. Ваше запитання Максиму Петрову. Ну, я хотів задати питання спочатку про закінчення війни, але не буду. Я почув це, відповідь на це питання. Тому, як мешканцю Шевченківського мікрорайону, хочу запитати, може це і буде як відповідь? Що зміниться, як після 4 каденцій В'ячеслава Олександровича ви станете народним депутатом для Шевченківського мікрорайону? Що зміниться? Безусловно. Звісно ж, та програма, яка у мене є непосредственно по Шевченківському і по часті Олександровського мікрорайону, я її буду по максимуму виконувати. Я вам навіть скажу більше, я буду привлекати експертів, які будуть говорить мне пути решения даже тех проблем, которых я не указал в программе. Поэтому я по максимуму приложу, конечно же, все усилия, чтобы это поменять. Я тоже хотел бы ответить на это питание. Якби ми зміниться, да, якщо багато зміниться. Якщо ви в його час 30 секунд. Ні, без проблем. Добре. Для Шевченківського району зміниться, якщо хтось з нас стане народним депутатом, перестане В'ячеслав Олександрович допомагати Шевченківському району? Ні. Я думаю, ні. Ні, тому що там його підприємство, його... він як допомагав, так і буде допомагати.
Але як народний депутат ще один, ми будемо долучати субвенції і будемо в два рази більше робити для округу, ніж це було. Ну і по максимуму, звісно ж, допомагати розвитку тих підприємств, які зараз є, відновлення тих, які зараз, к сожалению, не працюють. Дякую, панове, дякую за відверту розмову і за те, що погодилися прийти на співбесіду до Суспільного мовника Запоріжжя. З вами прощаюся. Телеглядачам нагадую про те, що 8 кандидатів було зареєстровано за 77-м виборчим округом. Але перед тим, як показати вам інформацію про них, згадаємо про те, що у нас було онлайн-голосування. І за результатами того онлайн-голосування, яке є абсолютно не репрезентативним. 70% підтримки віддали Андрію Хімічеву і 30% Максиму Петрову. Це люди, які дивилися, слухали або і вирішили таки, що візьмуть участь у голосуванні. Ще раз дякую. Далі інформація про інших 6 претендентів на посаду у Верховній Раді України. І я з вами прощаюся до неділі. Наступний випуск виборчого округу буде в неділю в 17-й годині, а з завтрашнього дня на телеканалі Суспільного мовника Запоріжжя розпочинається політична передвиборна агітація усіх кандидатів у народні депутати України з 19 до 22 щодня. Отже, зустрінемося. Сергій Бесонов народився 21 вересня 1963 року в Запоріжжі. Освіта вища, директор з охорони праці, промислової безпеки та екології, приватного акціонерного товариства «Запоріжкокс», член політичної партії «Опозиційний блок». Проживає в Запоріжжі. Суб'єкт висування – політична партія «Опозиційний блок». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 04.07.2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. В'ячеслав Богуслаєв народився 28 жовтня 1938 року в місті Уральськ, Республіка Казахстан. Освіта вища. Народний депутат України, безпартійний, проживає в селищі Сонячне Запорізького району Запорізької області. Самовисуванець. Журнал «Фокус» у 2019 році оцінив статки В'ячеслава Богуслаєва у 432 мільйони доларів та віддав нардепу 20-те місце в списку найбагатших людей України. Згідно з інформацією, Єдиного державного реєстру декларації за 2018 рік В'ячеслав Богуслаєв задекларував 379 тисяч 138 гривень заробітна плата народного депутата, 12 мільйонів 880 тисяч 241 гривня проценти від банківського депозиту, 202 тисячі 327 гривень пенсія, 3 мільйони 794 тисячі 687 гривень компенсація витрат на участь у представницьких заходах від акціонерів акціонерного товариства «Мотор Січ», 73 тисячі 703 гривні гроші від викладацької діяльності у Запорізькому національному технічному університеті, 44 тисячі 676 гривень матеріальна допомога від Запорізької міської ради, 650 тисяч гривень дохід від надання майна в оренду, 9 тисяч 970 гривень дохід від відчуження рухомого майна, 1 мільйон 640 тисяч 655 гривень подарунки від різних фізичних осіб у негрошовій формі. Це 16 мисливських рушниць. Має будинок площею 475,5 метрів квадратних в селищі Сонячне Запорізького району Запорізької області. Побутові будівлі та споруди загальною площею 2036,8 метри квадратних в Запоріжжі. Дві адміністративні будівлі загальною площею 578,4 метри квадратних, земельну ділянку в селищі Сонячне Запорізького району площею 1500 квадратних метрів. Також у декларації В'ячеслава Богуслаєва зазначені готівкові гроші та кошти на банківських рахунках. 38 мільйонів 678 тисяч 282 гривні, 27 тисяч 904 євро, 12 мільйонів 400 тисяч 530 доларів. Депутат контролює 7 підприємств на території Росії. Також має 463 одиниці експонатів та макетів мотоциклів, літаків, двигунів, колекцію з 15 антикварних виробів, 10 картин, 240 одиниць зброї 18-20 століття.
Валентин Зарва народився 26 квітня 1958 року в місті Запоріжжя. Освіта вища, пенсіонер, член політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Проживає в Запоріжжі. Суб'єкт висування – політична партія «Опозиційна платформа за життя». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 04.07.2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Сергій Кириченко народився 22 липня 1972 року в місті Запоріжжя. Має вищу освіту, фізична особа-підприємець, голова громадської організації «Лава». Безпартійний, проживає в Запоріжжі, самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 05.07.2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Олена Сідельникова народилась 28 серпня 1992 року в селі Михайлівка Вільнянського району Запорізької області. Освіта вища, помічник адвоката адвокатського бюро Станіслава Гришина, членкиня політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП». Проживає в місті Запоріжжя, самовисуванка. Згідно з єдиним державним реєстром декларацій, за 2018 рік Олена Сідельникова задекларувала 33 950 гривень заробітна плата, отримана за основним місцем роботи в адвокатському бюро Станіслава Гришина. 4 тисячі гривень заробітна плата отримана за основним місцем роботи у товаристві з обмеженою відповідальністю міжнародна юридична фірма Ярослав Гришин та партнери. 19 780 гривень соціальна допомога по догляду за дитиною до 3 років. Квартира площею 47,76 квадратних метрів у Запоріжжі та земельна ділянка площею 669 квадратних метрів у селі Лукашеве Запорізької області. Сергій Штепа народився 30 квітня 1990 року в місті Запоріжжя. Освіта вища, тимчасово не працює, безпартійний, проживає в Запоріжжі. Суб'єкт висування – політична партія «Слуга народу». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 05.07.2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня.